Американські лікарі показали, як одужує пацієнт, котрому пересадили обличчя та руки. Це була перша подібна операція в історії. Нині 22-річний Джо Дімео продовжує курс реабілітації і заново відкриває для себе цілу низку відчуттів – прохолоди, тепла та дотиків. На щастя, спіткало юнака 3 роки тому, його автомобіль вибухнув, а сам Джо дивом вижив, мав 80% опіків тіла. Трансплантацію провели у серпні, торік вона тривала 23 години за участі 140 хірургів. Усе минуле досить легко для мене. Я звик до ударів долі, натомість ніколи не здавався, не втрачав надії. Навіть тоді, коли почалася пандемія. Попри всі вибрики, які часом викидає вам доля, треба сподіватися і продовжувати жити.